Щотижня Україна приймає з Італії близько 3000 пасажирів, зокрема і сьогодні. Протягом дня на летовищі не проводили жодних заходів безпеки. У пасажирів не міряли температуру, біля терміналів не чергували швидкі. Навіть працівники аеропорту без захисних масок. Перевіряти громадян почали лише з 8 години вечора. І то лише в двох аеропортах – Жуляни та Бориспіль. Ті, хто прилетів з Венеції, розповідають, їх перевіряли тільки коли вони прилетіли до Італії. Ні, нічого не перевіряли. Ми ж з Мюнхена прилетіли. Так, але ж ми з Італії. Ми з Італії, але приїхали, прилетіли з Мюнхена. По прильоту міряли температуру, по прильоту туди. Туда. А оттуда спокойно уезжаете, никто нас даже. Да? И здесь тоже не мерили.